Вітаю! Мене звати Ольга. Запрошую вас, заходьте на мій канал «Творча студія Оліш Арт». Я покажу вам, як я створюю такі чарівні аксесуарчики. Це мітинки, валяні з овечої вовни у техніці «Нуно Фелтінг». Також на моєму каналі ви знайдете близько 40 відео, які можуть зацікавити любителів валяного одягу та аксесуарів. Чекаю вас на моєму каналі.